Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські окупанти у суботу вранці запускають по території України ракети з акваторії Чорного моря, повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Підтверджено пуски ще з Чорного моря, написав він у телеграм-каналі. Раніше Кім повідомив про пролітання над територією Миколаївської області двох об'єктів у напрямку західних областей України. В той же час телеграм-канал «Морський вовк» пише, що під час пуску однієї з ракет трапилась аварійна ситуація на ракетоносцю. Під роздачу цього разу потрапив ракетний фрегат «Смітливий». Як повідомляють джерела, під час автоматичного завантаження боєкомплекту в пусковій установки пролунав потужний вибух в кораблі «Пробоїна». Було видно чорний дим, корабель подав сигнал СОС. Ця тривога в Україні, очевидно, для нього та екіпажу стала останньою, принаймні на дуже довгий час, пишуть телеграм-канали. Зазначимо, Україна може отримати від західних партнерів потужні ракети GLCDB та Storm Shadow. Як перші, так і другі здатні сильно вплинути на ситуацію на полі бою. Перші мають дальність стрільби 150 кілометрів, тому окупантам доведеться ще далі ховати свої системи управління. Другі ракети зможуть бити на ще дальшу відстань – від 250 до 1000 кілометрів, що дозволить діставати загарбників навіть в окупованому Криму. Якщо Україна отримає ракети Storm Shadow, вона зможе знищити Чорноморський флот країни-агресорки Росії. Про це розповів полковник запасу військовий льотчик інструктор Роман Світан в інтерв'ю «Главреду». GLCDB – це ракети до «Хімарс» з дальністю 150 кілометрів. За словами полковника, Україні зараз потрібні такі ракети, адже російські загарбники вже пристосувалися до ракет М-31 дальністю 80 кілометрів і розміщують свої системи управління на дальшій відстані. Плюс є і хороші новини, принаймні вони просочуються, про передачу Україні франко-англійських крилатих ракет морського і повітряного базування «Storm Shadow». Нею можна стріляти з підводних човнів, з кораблів, але цього у нас немає, проте цими ракетами може стріляти будь-який літак, який несе «Харм». А у нас їх кілька, адже навіть «Міг-29», «Су-27» можуть нести такі ракети, зазначає Світан. Дозвукові ракети «Storm Shadow» мають дальність від 250 до 1000 кілометрів, залежно від модифікації. Композитна частина такої ракети має вагу півтонни, тому вона може пробити практично будь-який борт і підірвати будь-який об'єкт. Також у неї дуже хороша інерційна система наведення, плюс на останньому етапі включається інфрачервона головка самонаведення. Причому все це робиться без участі льотчика. Нам просто треба літаками цю ракету підняти в повітря, вивести в певну точку пуску і скинути. А далі ракета самостійно, виходячи з інформації, яку в неї вклали на землі, виконує політ на висотах до 50 метрів під променями радарів будь-якого ЗРК, пояснює полковник. Ракета Storm Shadow через свої особливості і невелику висоту польоту може залишатися практично невидимою, особливо над морем, де її навіть візуально нікому побачити. Така ракета дорога, вона коштує більше мільйона доларів, проте добре виконує потрібні завдання, каже Світан. Він висловив думку, що такі ракети наймовірніше нам передадуть. При цьому з їхньою допомогою українські військові зможуть знищити Чорноморський флот Російської Федерації. Коли почнуть йти на дно частини Чорноморської флотилії Російської Федерації, можна буде говорити якраз про роботу таких ракет. Хоча вона може працювати і по морських базах, ще 4 залишилося в Криму. По Кримському мосту кілька таких ракет точно зроблять його непридатним. Тому що 3-4 ракети, тобто близько 1,5 тонни боєприпасів, повністю виведуть його з ладу. Плюс у Криму дуже багато баз і складів. Наприклад, склади в Саках і Джанкої ще залишилися. Тому для неї ціле якраз вистачить, підсумував полковник. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!